Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Про що розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Делегація з Євросоюзу – можливості співпраці. Газові мережі у власність громад передали на баланс. Нове комунальне підприємство – водоканал на баланс міста. Пільги для чорнобильців – захист громадян. Ліки доступні, дешеві препарати вже в аптеках. Військова виставка – експозиція бойового шляху. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ в Україні відновила роботу патрулів на Донбасі по обидва боки лінії розмежування, перервану після підриву автомобіля зі спостерігачами. Втім, як повідомляють в прес-службі, місія ОБСЄ залишається відданою своєму завданню – забезпечення миру для народу України, в тому числі шляхом моніторингу і звітності про ситуацію з безпекою. В ОБСЄ наголосили, що для виконання цього завдання місії потрібен безпечний, надійний і безумовний доступ до територій. Можливості співпраці обговорили під час круглого столу в Ужгороді представники влади та учасники делегації представництва Європейського Союзу в Україні. Іноземні гості представили чиновникам грантові проекти ЄС, які діють в Україні, та розповіли про можливості залучення до них органів місцевого самоврядування, також малого та середнього бізнесу. Більше розкаже Андрій Білканич. Триденна місія делегації представництва Європейського Союзу в Україні розпочалась з Ужгорода. Іноземні дипломати зустрілись із представниками влади, відзначили плідну роботу та надану допомогу представництва ЄС в євроінтеграційних процесах України. Наша держава, президент України, велику роботу проводить для того, щоб Україна була повним таким членом Європейського Союзу. За це нам велика вдячність. Якщо ми в Ужгороді щось приложимо до цього, свої зусилля, щоб це відбулося найскоріше, щоб це рухалося вперед, ми готові з вами співпрацювати. Зі свого боку, делегація на чолі з прес-аташе представництва ЄС в Україні Давідом Стуліком ознайомила присутніх з можливостями та перспективами розвитку для регіонів, яке може запропонувати представництво ЄС. Під час презентації іноземні гості зупинились на грантових проектах, які наразі діють в Україні. Охоплюють вони практично всі соціальні сфери, а також малий та середній бізнес. Хотів би звернути увагу на програму, яка англійською називається EU for Business. ЄС для бізнесу. Пізніше у мене там і пару слайдів, то до неї ще повернуся. І це програма, яка повинна дати українському малому середньому бізнесу доступ до європейського ринку. Тобто це не питання квот сільськогосподарських там commodities, але для безпосереднього можливості експорту, наприклад, меблів чи якихось там переробних товарів. Усі презентовані програми мають під собою достатню фінансову базу. Мова йде про сотні мільйонів євро, які можуть бути реалізовані не тільки органами місцевого самоврядування та представниками бізнесу, але й громадськими організаціями, які працюють в соціальній сфері та рядовими громадянами на прикладі енергоефективності своїх помешкань. Для якісного втілення наданих можливостей під егідою представництва ЄС в регіонах почали відкривати спеціальні центри розвитку місцевого самоврядування. Це центри, які будуть давати технічну допомогу бізнесу, допомагати їм писати заявки на кредитні заявки, допомагати їм виходити на європейський ринок, оформлювати всі ці бюрократичні справи, щоб могли почати експортувати на ринок ЄС. Під час свого перебування на Закарпатті делегація також планує провести заходи подібного роду в Мукачеві та Берегові. Також у програмі візиту зустрічі студентами та представниками малого та середнього бізнесу краю. На Закарпатті СБУ затримала банду наркодилерів, які оптом збували важкі наркотики. Дилери продавали наркотичні засоби клієнтам з центральних та східних регіонів України. Оперативники спецслужби затримали 4 наркоторгівців під час реалізації чергової партії наркотиків – півкілограма екстракційного опію в одному з прикордонних районів області. Його орієнтовна вартість у так званих дозах на чорному ринку може сягати близько 2 мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування. Не можуть визначитись. Через суперечки між Кабміном та Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, газопостачальні компанії до сьогодні не встановили остаточну ціну за газ для населення.
Тож за якою ціною платитимуть закарпатські споживачі блакитного палива за квітень та чому виник юридичний колапс на газовому ринку, дізнавались наші журналісти. Невдовзі закарпатці отримають нові платіжки за використаний газ. Однак, яка там фігуруватиме ціна, так і невідомо. А вся справа у рішеннях Кабміну та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Як пояснюють у газопостачальній компанії «Закарпатгазбуд», згідно з постановою Кабінету міністрів від 22 березня, з 1 квітня для населення газ отримав ціну як товар, а також окремо було виділено його транспортування. Однак через бурхливе обговорення, як серед політиків та серед населення, 10 квітня державний регулятор, Нацкомісія, призупинила оплату за приєднану потужність, тим самим зводячи у глухий кут газорозподільні та газопостачальні компанії. Як результат, не хочу сама щось від себе скасувати деякі постанови Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Є одне питання, яке розглядалося, є по цьому ніби питання рішення. Однак на сьогоднішній день, скажімо так, скасованих постанов, як таких, їх немає, НКРЕ, так? Чому? Тому що ці постанови були наслідком попередньої постанови Кабінету міністрів України. І сьогодні ці всі питання треба знову об'єднати, ув'язати і розуміти, як ми працюємо в квітні місяці. Через юридичний колапс у постановах та рішеннях Кабміну та НКРЕ надати кінцеву ціну за блакитне паливо споживачу газопостачальні компанії не можуть. Саме тому вже 13 квітня останні звернулись до вищого керівництва країни з метою врегулювати ціну, оскільки час грає не на їх користь. А платіжки за використаний газ вже на днях повинні бути в поштових скриньках споживачів. Однак поки що ситуація залишається без змін. Сподіваємося дуже, що вони дійшли до адресата і очікуємо, звичайно, що в найкоротший, найближчий час, часу фактично немає, це тільки цей тиждень, щоб ця ситуація була вирішена на законодавчому полі, на вищому рівні тим, хто, в принципі, впливає на ці всі рішення, зокрема, Кабінет міністрів України і НКРЕ. У разі, якщо відповідні заходи таки не будуть вжиті, в Закарпатгазбуті будуть вимушені виконувати саме вже згадану постанову Кабміну від 22 березня. Тоді закарпатці отримують платіжки за використаний газ саме як товар, а це сьогодні становить майже 6080 гривень за 1000 кубічних метрів. Передали у власність громад. Село Свобода на Бергівщині повернуло собі в управління газову мережу. Рішенням сесії сільської ради, до якої належать 4 села – Данилівка, Бадів, Бакош і Свобода, газова мережа на території населених пунктів перейшла в управління та на баланс місцевої влади. Чим зумовлене прийняття такого рішення, розкажуть мої колеги. В одному із закарпатських сіл газову мережу взяли на свій баланс. На черговій сесії було піднято питання по газу, так як до Свободянської сільської ради відносяться 4 населені пункти. Люди газ зробили всі за свої кошти абсолютно 100%, 5 кооперативів було створено. І зараз, коли виникло питання, було виникло питання платити абонплату 200 гривень, це для нашої сільської ради на протязі року десь 1,4-1,5 мільйона. Це кошти, які є непідйомні для людей. Наразі вирішують, чи створювати комунальну службу на базі Берегівського району. Пропозиція від депутата вийшла така, щоб повернути наші труби знову назад до сільської ради на баланс, зробити комісію, створити комісію за участю ПАТ «Закарпатгаз» представників і рішати питання, чи створювати комунальну службу на базі Берегівського району, якщо така буде сума, залишиться 200 гривень абонплати, або ж розібратися, що подальше з цим треба робити. Абонплата 200 гривень наразі велика ціна, оскільки люди почали переходити на альтернативні види опалення. Люди достатньо багато вже почали економити газу, більше переходять на альтернативні види опалення.
і прийдеться так, що за абонплата буде більше стояти, чим люди користуються газом. Те, що рішення щодо абонплати відтермінували, поки що радує. Але впевненості, що так буде і надалі, немає. Пропозиція, яка озвучувалась на сесії – створення комунальної служби на базі району. Районна рада теж зацікавлена, якщо вона була збирала позачергову сесію. Я думаю, вони теж зацікавлені за своїх людей, за своїх мешканців. Я думаю, що будемо робити спільно. Моя пропозиція – створювати комунальну службу на базі району. На базі району. І мусить бути одільно абонплата і транспортування. Це обов'язково транспортування одільно і продажа одільно. Я думаю, що якщо буде створена комунальна служба, абонплата не буде в сірій. Я думаю, що набагато буде менше. Щодо постачальників газу, кажуть, якщо приймуть рішення про окрему плату за транспортування і обслуговування, то зросте конкуренція і ПАТ «Закарпатгаз» перестане бути єдиним постачальником газу. Зараз у нас монополісти. Ми купуємо тільки у ПАТ «Закарпатгаз». Все. Якщо буде транспортування віддільно і обслуговування віддільно, я думаю, що це буде ринок, ціна буде зменшуватися. Реакція людей щодо абонплати негативна, адже мережі встановлювали за свій кошт і переплачувати щомісяця не бачать сенсу, адже ціни на газ і без того високі. Я не знаю, як то, хто то рішає, але ми самі за свої гроші збудували газопровод, все, копали, проводили, все закупляли, все документацію, все громада сама за свій рахунок зробила. Газ проводили ми всі за свій рахунок, за кошти, все село збирало. І навіть ті пенсіонери бідні, тут є представник наш Василь Васильович, він то все організовував. То взагалі нерозумно, я взагалі вважаю, що ніякі рамки не вміщається. Що за газ вже платити, то вже не знаємо, куди дотягнеться. Все. Наше руководство, все, всі мільйонери, а люди бідні стали. У «Свободі» сподіваються, що місцеві депутати спільно з районною радою приймуть одностайне рішення і комунальному підприємству у Бергівському районі бути. У Тячеві почали створювати комунальне підприємство з надання послуг водопостачання та водовідведення. Раніше усі об'єкти, які ці послуги надавали, перебували на балансі Тячівської райради. Та нещодавно, як на районній, так і на міській сесії, прийняли всі необхідні рішення про передачу водоканалу місту. Деталі у наступному сюжеті. Невдовзі в Тячеві має розпочати свою роботу комунальне підприємство, яке надаватиме послуги по водопостачанню та водовідведенню в місті. Відповідне рішення було прийнято Тячівською міською радою. Зі слів першого заступника Тячівського міського голови, питання передачі від районної ради у підпорядкування місту водоканалу вже багато років стояло на порядку денному. Проте з різних причин вирішити його не вдавалося. Нещодавно ж його все-таки врегулювали і у місті почали створювати комунальне підприємство, яке надаватиме всі необхідні послуги з водопостачання та водовідведення. В їхні обов'язки буде входити це водопостачання всіх багатоквартирних індивідуальних будинків питєвою водою. До них буде відноситись і очисні споруди міста Тячева, а очисні споруди – це і господарська каналізація, і ливнева каналізація, яка є в місті. Це все буде в напрямку йти очисних споруд, відповідно, це буде в їхньому підпорядкуванні. Іван Клебан запевняє, ці зміни фінансово не зачеплять містян, тарифи на воду піднімати не будуть. Навпаки, працюють над тим, щоб їх знизити. Зміна тарифів абсолютно не буде, ми працюємо над тим, щоб зробити станцію, реконструювати повністю станцію першого підйому води, зробити станцію другого підйому води і не удорожчати вартість одного кубічного метра води, а при можливості, вкладаючи ці капітальні кошти, воно буде дешевле нашим. Крім того, не слід забувати, що Тячів входить до об'єднаної громади, тож керівники вже думають про те, як би забезпечити водопроводом учасників ОТГ. Село Лази, зі слів Івана Клебана, часто потерпає від засухи, тож в першу чергу орієнтується на прокладення водопроводу в цьому населеному пункті. Потребує негайного ремонту. Місто Мукачеві над залізничними коліями неподалік ринку Гід місцеві вважають аварійним. На проїжджій частині між плитами величезні щілини, а тротуарна частина шляхопроводу взагалі обтягнута попереджувальною стрічкою і закрита для пішоходів. Тут утворилися справжні урвища, де спокійно провалиться не тільки нога людини, але й велосипед. Більше про аварійну переправу – далі в матеріалі.
Рік тому телеканал «М-студіо» вже висвітлював проблему аварійного мосту у Мукачеві, що веде до ринку ГІТ. Тоді до нашої редакції звернулися місцеві жителі із проханням звернути увагу на стан інженерної споруди, а саме на пішохідну його частину, особливо з лівого боку. Тоді наші журналісти обстежили тротуар мосту, де ями були настільки великими, що туди без перешкод могла потрапити нога людини. Обстежити конструкцію і оцінити загрозу має спеціальна комісія. Однак, якщо й далі зволікати з ремонтом, можуть постраждати люди. Тоді ж, влітку 2016-го, ми звернулися із проблемою до заступника міського голови Едуарда Барчія, аби довідатися, коли ремонтуватимуть аварійну переправу, що на балансі міста. Шляхопровід, що веде до ринку ГІТ, перебуває у комунальній власності. Цей міст перебуває у комунальній власності. У 2014 році, наскільки я знаю, замовлявся проєкт по його капітальному ремонту, але за відсутністю коштів він не був втілений. На даний момент у нас виділено на повторне обстеження мосту і на проєктні роботи 450 тисяч. Зараз проводиться обстеження. Гроші виділені це комунальному підприємству «Мукачев проєкт». І, наскільки знаю, що проводить обстеження «Буттест-центр». Це львівське підприємство при політехнічному інституті, наскільки мені відомо. Міст уже обвалився, тож попередити проблему за рік не встигли. І урвище якраз із того боку, про який редакції «М-студіо» писали в листі жителі ще минулого року. Тротуарна частина інженерної споруди сьогодні обтягнута сигнальною огороджувальною стрічкою. Тут уже величезні прірви, де спокійно провалиться навіть велосипед, а під самою конструкцією – купа залишків асфальту. Два часа назад впали пісочок із моста, отвалився. Його повирізали, позачищали і сказали до вечора, що зроблять так, як має бути. І добре, що шматки асфальту нікому не впали на голову, адже тут постійно ходять люди. Звісно, то небезпечно. То ж є для пішоходів, і для транспорту безпечно, і для дітей. А як? Це тут давно потребує ремонту. І таких небезпечних ділянок на пішохідній частині шляхопроводу декілька. І якщо зверху вони непомітні, то під переправою видно і неозброєним оком, де міст обсиплеться наступного разу. Та й сама переправа вже тріщить по швах. Величезні щілини між самими плитами на проїжджій частині. Аварійна тут не тільки прогонова конструкція, але і самі опори. На них тріщини, бетон обсипається, арматура оголена. Коли в місті планують зробити обіцяний капітальний ремонт мосту, ми вирішили довідатися, звернувшись за коментарем до представників міської ради Мукачева. Вчора вирізали там два участки пошкоджених, вирізали сьогодні, армують. Думаємо, що можливо сьогодні, якщо погода не помішає, а може бути, ну, завтра, коли вони останній термін, що мали би закінчити роботи. По мосту виготовляється проєкт, але вартість цього проєкту буде десь 40 до 60 мільйонів, так орієнтовно, поки що нас так орієнтують. І після того, як буде виготовлений проєкт, це має бути десь так на протязі 1,5-2 місяці він має бути готовий, будемо звертатися по допомогу до різних інстанцій, а якщо ні, то будемо дивитися, вишукувати можливість з місцевого бюджету провести цей ремонт. Скільки ще прослужить міст – питання часу, та варто сподіватися, що його капітально відремонтують ще до того, як з'являться перші жертви. На Закарпатті 30 квітня дві громади обиратимуть собі владу. У Перечинській та Іршавській міських об'єднаних громадах відбудуться перші вибори голів та депутатів. До складу Перечинської громади увійдуть місто Перечин, села Сімар, Сімарки, Ворочево і Зарічево. А до складу Іршавської – місто Іршава і села Лоза та Субатино. На посаду голови Перечинської ОТГ претендують четверо кандидатів, з них троє – самовисуванці. Партійні списки кандидатів у депутати Перечинської об'єднаної територіальної громади сформували 13 політичних сил. В Іршаві виборча комісія зареєструвала 7 кандидатів на посаду голови. Партійні списки кандидатів у депутати Іршавської об'єднаної територіальної громади сформували 15 політичних сил. Колись вони рятували землю від техногенної катастрофи, а сьогодні самі потребують допомоги. 26 квітня в Україні відзначатимуть День пам'яті жертв Чорнобильської АЕС. Напередодні в обласному центрі говорили про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, забезпечення ліквідаторів медикаментами, пенсійні виплати, оздоровлення. Тож, чи пам'ятає держава подвиг тих, хто рятував життя? Дивіться далі. 31-й рік минув з часу Чорнобильської катастрофи. Сьогодні майже 4 тисячі громадян, які проживають в області, мають статус постраждалих внаслідок катастрофи. І якщо раніше держава піклувалася про тих, хто віддав своє здоров'я задля порятунку людства, то нині залишається ряд відкритих проблемних питань. Протягом 3 років не визначаються кошти
В державному бюджеті за бюджетною програмою забезпечення житлом цієї категорії населення. Відбулася зустріч Всеукраїнської громадської організації чорнобильців із міністром соціальної політики Андрієм Ревою, який, зокрема, сказав про те, що він підтримує ідею відновлення цієї програми. Не на належному рівні фінансується і санітарно-курортне оздоровлення, розповідає директор департаменту соціального захисту населення. Нам не вистачає 94 тисячі 500 гривень для забезпечення всіх перебуваючих на обліку на отримання санітарно-курортної путівки. Це у нас перебуває 101, а гроші визначено на 82. Це практично 19 чоловік. На 19 чоловік не вистачає цих коштів. На сьогодні збережено гарантовані пільги на оплату комунальних послуг. Залишається право і на безкоштовне забезпечення медикаментами та роботами із зубопротезування. Протягом поточного року на ці послуги передбачено 1 200 000 гривень. Однак на часі і нові зміни у законодавстві країни, які безпосередньо стосуються чорнобильців. 13 квітня 2017 року Верховною Радою України було прийнято зміни до закону про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, виходу на пенсію незалежно від причинного зв'язку смерті з наслідками Чорнобильської катастрофи. Залишилося лише підписати цей закон президентом. Основні пільги і компенсації постраждалим фінансуються з держбюджету. На 2017 рік передбачено більше 6 мільйонів. В першому кварталі на Закарпатті вже організовано виплату щомісячних пільг та компенсації на суму 1,5 мільйона. Та чи вистачить цих коштів, покаже час. У закарпатських аптеках уже з'явилися безкоштовні медпрепарати. Згідно з урядовою програмою, доступні ліки пацієнти можуть отримати необхідний препарат, якщо він входить до переліку озвучених МОЗ. Перш за все, хворий повинен звернутися до свого дільничного лікаря, пройти повний огляд та вже тоді, в разі потреби, отримати відповідний рецепт на спеціальному рецептурному бланку. Більше розкаже Мар'яна Мартин. Значить, пацієнт лежав в лікарні і кардіологи йому рекомендують, будь ласка, приймати. Вже майже другий тиждень закарпатці хворі на серцеві недуги, діабет та астму користуються програмою «Доступні ліки». Ужгородські лікарі сімейної медицини активно виписують пільгові рецепти. Перелік препаратів є у нас у кожного лікаря, є перелік аптек, який може зразу скерувати пацієнта в аптеку, яка бере участь у цій програмі. На даний час за 10 днів практично роботи, 10-12 днів роботи, вже виписано біля 3 тисяч рецептів. Пан Олексій хворіє на серцево-судинні захворювання вже не перший рік. Лікування обходилось чоловіку у близько 200 гривень на місяць. Дізнавшись про програму, прийшов до сімейного лікаря, аби стати її учасником. Кілька хвилин консультації, спеціальний рецепт у чоловіка. Запитаємо, скільки ж він зекономить. Входило десь 200 гривень в місяць. Одному і другому, а зараз буде безплатно. А що, зробили вам так, що повністю безплатно? Да, і мені, і їй. Ті, що входять у перечень того, що попадає під безплатне, це саме нам видали. З одного боку, добре, пацієнти задоволені, а от лікарі сімейної медицини нарікають, кажуть, немає в переліку комбінованих препаратів. Входить не один комбінований препарат, а тільки найпростіші, які, в принципі, і не дуже дорогі. Я вважаю, що якщо пацієнт приймає якийсь певний препарат, і він йому підходить, і він йому нормалізує тиск, недоцільно міняти. Недоцільно, тому що комбінований препарат, в чому його перевага, що він, пацієнт, прийняв одну таблетку, яка захищає його протягом доби. А оці препарати, значить 2-3 таблетки, він буде плутатись, цей треба зранку, цей треба до їди, після їди. Це просто більше навантаження на організм.
Зазвичай комбіновані препарати значно дорожчі. Вочевидь, тому у програму не увійшли. Лікар пані Вікторія не радить жителям, які мають можливість купити вже звичні препарати, переходити на дешевші. Однак для тих, хто тільки розпочинає лікування, підібрати препарати можна. Причому якісно. Головне, аби людина була зацікавлена у підтримці власного здоров'я. Ну а щоб стати учасником програми, все, що потрібно, то це прийти на обстеження до сімейного лікаря. Значить, система така. У нас є спеціальні рецепти, які на цю програму заведені, де стоїть штампик, що вартість медикаментів підлягає відшкодуванню. Є у нас перелік цих медикаментів, які підлягають відшкодуванню. І коли звертається пацієнт, ми дивимося, що він приймає. Із рецептом пацієнт уже йде в аптеку учасника програми, де, власне, і отримує потрібні ліки, чи то безкоштовно, чи то із невеликою доплатою. Я дуже рада. Ви знаєте, при нашій маленькій пенсії це таке підспор'я. А лікарство я приймаю постійно, годами. Так що я дуже рада. У пільгову програму включено 21 лікарський засіб, 157 назв препаратів із діючою речовиною, 127 назв ліків для сердечників, 6 діабетикам, 24 астматикам. До прикладу, для сердечників це 4 групи препаратів, які найчастіше застосовують при лікуванні. Їх вартість різноманітна, від ціни, власне, і залежить знижка. Ну от препаратів із діючою речовиною аміодарон має понад десяток різноманітних назв та різних виробників. І чим дешевший готовий засіб, тим менше пацієнт за нього платить. І далі інформація в цифрах. В Україні подорожчав борщовий набір. Ціни на овочі за останні дні зросли майже на третину. Найбільше з борщового набору подорожчали капуста, морква та цибуля. Ціна на них з початку поточного місяця зросла більш ніж на 30%. Такі дані оприлюднила Державна служба статистики. Найбільше подорожчала капуста на 57%. Морква підскочила в ціні до майже 7 гривень за кілограм. Цибуля здорожчала на 36% до 5,5 гривень за кілограм. Буряк подорожчав на 24% до 5,5 гривень за кілограм. Картопля подорожчала на 8% до майже 7 гривень за кілограм. Причиною подорожчання овочів вважають сезонне скорочення їх запасів та проблеми з логістикою в зв'язку з несприятливими погодними умовами. Закарпатці найменше купують через інтернет. Середня сума чеку пересічного закарпатця не перевищує 500 гривень. Київська область – лідер за кількістю онлайн-оплат, але найвищий чек спостерігається у жителів Дніпропетровської області. Середня сума платежу там досягає 878 гривень, що на 34% перевищує онлайн-витрати жителів столиці. Найнижчий чек у покупців із Закарпатської області – 466 гривень. Експозиція бойового шляху. Тематичну виставку відкрили в Мукачеві на базі існуючого музею історії 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Тут представлені фото участі бригади за 3 роки, проведених на Донбасі, починаючи з оборони Луганського аеропорту. Які ще експонати були на виставці, бачив Євгеній Пасічник. У Мукачівській 128-й бригаді відкрили виставку, присвячену трагічній і болючій сторінці нашого сьогодення – російсько-українській війні на сході України. Дуже важко було збирати експонати і фотографії з Луганської кампанії 2014 року, з Дебальцевської кампанії 2014-2015 року, наступної Луганської кампанії, тобто губляться. І фотографії губляться, і якісь експонати, якісь речі, які могли б зайняти місце в цьому музеї. Прослідкувати географію військових операцій за весь період війни дають змогу представлені на виставці топографічні карти та схеми. Схематично зазначено, де була бригада. Тобто 14-й рік, знов 14-й рубіж 15-го, 15-й рік і 16-й рік. Тобто всі кампанії бригади, вони зазначені на цій мапі. Відвідувачі музею можуть побачити, чим і як жили бійці за останні 3 роки. Зокрема, завдяки світлинам, які робили військові фотографи на сході України. Є також на виставці і так званий куток ганьби, де зібрані шеврони терористів, їх документи та російські прапори. У день відкриття виставки відвідувачі також трохи її доповнили. Ми привезли те найдорожче, чим власне хлопці з нами поділилися в період Дебальцевської кампанії в основному. Це уламки від снарядів, від граду, від САУ, це маскувальна сітка, яку сплели школярі,
Ми привезли те, з чим ми воюємо і досі. Це наша брендова водичка «Сльози сепаратиста» називається. Я думаю, що місце саме в цьому музеї, тому що вона нам дуже-дуже допомогла. Вона піднімає дух бійців. Ми відправляємо її на фронт хлопцям. Є тут і чотирилапий експонат на кличку «Патрон», який приїхав в Мукачево зі Сходу у грудні 2016 року. Він провів 9 перших місяців свого життя з бригадою у зоні бойових дій. По характеру дуже спокійний, тобто він ніколи агресію до людей взагалі як таку не проявляє. Собаки теж його більше так цікавлять, як чисто погратися. Єдине, що якщо на нього нападають, тобто як наші військові, в нього такий характер, він дає відвідку і досить таку непогану. Виставка буде тривати і поповнюватися надалі. Всіх охочих військовослужбовці запрошують на перегляд експозиції. На Свалявщині в поштовій посилці виявили 771 набій. Співробітники Свалявського відділення поліції спільно з управлінням СБУ виявили небезпечну бандероль, яка надійшла мешканцю села Поляна з Івано-Франківської області. В пакунку знаходився господарський мішок з паперовою коробкою та трьома металевими ящиками. У кожному з них знаходилися набої до гвинтівки. Крім цього, в посилці лежала трубка довжиною 20 см та 110 предметів, схожих на кулі. Всі набої вилучили та відправили на експертизу. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. У Виноградові через негоду водій не зміг впоратись з керуванням. Відповідно до відео, яке виставив у YouTube користувач сайту, на вулиці Комунальній автомобіль на великій швидкості врізався у магазин будматеріалів. Наразі інформації про потерпілих в ДТП немає. Закарпатських чиновників штрафують за неприбране сміття. Державна екологічна інспекція продовжує здійснювати рейди по області та притягувати держслужбовців та сільських голів до відповідальності за сміття просто неба. Через неправильне поводження з твердими побутовими відходами за останні тижні вже оштрафувала 17 посадовців на суму майже 7 тисяч гривень. Екоінспекція провела більше 4 десятків позапланових перевірок. 6 голів адміністрації оштрафували на суму 3 300 гривень. Ще настільки ж оштрафували 11 голів сільрад за порушення благоустрою у населених пунктах. Ліквідувати несанкціоновані стихійні сміттєзвалища та очистити кювети відповідальні повинні були до 24 квітня. Попри те, що на календарі кінець квітня, зима ніяк не відступає. У Карпатах трасу Київ-Чоп між Закарпаттям та Львівщиною засипає снігом. Рятувальники повідомляють, що на окремих ділянках шар снігу понад 25 сантиметрів. На високогір'ї східної частини Закарпатської області утримується третій значний рівень лавинної небезпеки. На високогір'ї західної та центральної частини області відновився сніговий покрив 10-25 сантиметрів. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Гори-дороги, ремонтуються мотужки, Колочацька вузькоколійка, візитівка села, Зірцевий садок – приклад для інших. Таким запам'ятався день сьогоднішній журналістам нашого телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Хай вам щастить, побачимось незабаром.